це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Фінальна завіса одного з мюзиклів, які найдовше тримались у прокаті. Деякі стверджували, що бачили понад 100 разів. Я бачив її в теленовинах. Її фінальну завису. Квіти, вітання, сльози, шквал аплодисментів. Я не бачив сам мюзикл. Але знаю, що навіть якби довелося, то не висидів би. Мене б знудило. Повірте мені, світ, його народи, мистецькі розваги дуже мало зробили для мене. Саме для мене. Та все ж нехай собі насолоджуються один одним. Це триматиме їх подалі від моїх дверей. І за це їм від мене шквал аплодисментів. Це Чарльз Буковський, австралійський письменник, поет, перекладач та музикант. Сам вірш має назву «Завіса». Чому я сьогодні обрав цей вірш? Адже, наприклад, Андрій розказував, Ковалєвський завжди запитує. Я цікавлюсь, яким чином ти підбираєш перші свої оці вірші? От це Чарльза Буковського вірш «Завіса». Я поясню, чому я обрав його трішечки згодом, але обов'язково ви зрозумієте це. А зараз я хотів би представити свою гостю, молоду українську поетесу зі Слов'янська, чи з Антрациту, яка мешкала в Слов'янську, а потім переїхала в Луцьк. Та, яка поетеса, та, яка віддає свою долю в руки підкинутій монеті, а також та, що загубила ямб. І це Катерина Рубан. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я подивився деякі інтерв'ю з вами на громадському інтерактивному телебаченні, здається, Волинське телебачення, ГІТ, я правильно розумію? Так. І зрозумів, що ви дуже любите подорожувати. От скажіть мені, оцей вірш Буковського, який я прочитав, «Завіса», де він уникає людей і прагне спілкування на самоті, тобто сам з собою. А ваші подорожі – це не є пошук самої себе? Ну, важко шукати саму себе, якщо ти себе не загубив. Але я думаю, що так. В певному сенсі ці мої подорожі – це пошук себе в світі. Ну, а легше, комфортніше бути з кимось в компанії чи наодинці? Наодинці. Я не люблю подорожувати компанією. Ага. Тобто мандруєте ви наодинці, але в компанії цікаво бути? Ви не соціопат? Я не соціопат. Просто компанія для мене починається з двох людей. Ну, значить, і ми сьогодні з вами в гарній компанії, тому я пропоную відразу дати можливість нашим слухачам послухати ваші твори. Тож, будь ласка, запрошую вас прочитати нам вірш. Один з ваших творів, звісно. Добре. Ну, я почну з вірша, який я зазвичай починаю тим, що він про гречку, але не про ту, що кішка. Коли вже в третій раз розсипається гречка, б'ється чашка, тарілка, рветься книжка, пакет в супермаркеті, розсипається яблуко, котяться гарно і доречно, наче хвилі об берег, і люди біжать їх, як хвиль босі в бакоті. Підпинаючи брюки, розводячи руки вітрилами, дзвінко смішні та сонячні, бризкітні, вільні, розпечені, зачіпаючи стенди із винами, спинами, крилами і руками хапаючи вітер чи сир, що доречніше. А в навушниках грає Ян Тірсен, все рухає вальс.
кожен подив і подих, всі відступи і підступи, всі розминання на касі. Хто тут крайній? Дозвольте пройти після вас. Наче тане, чи гра, чи ранкові космічні тумани по трасі. Жовтень править бали навіть тут, де штрих-коди і дати, де від сьомого смогу є шанси дістатись до неба. Я дивлюсь тобі в очі і досі, так, досі не можу згадати. Може, треба пакета? А що? Ні, пакета не треба. Я втомилась, мій Міо, дрімучими втомами чорних шпаків. Наче слово відсутність – це камінь, що валить і валить ці зіфа. Не вмирати на жодному з цих безкінечних шляхів. Та ну де там вмирати, сміятись та рухатись у вихор. Я не впоруюсь, чуєш, неназваний отче, це злишком, це Алес Фірштейн. Має бути тайм-аут, відпустка, я хочу додому, родину на свято, раз на вічність відносно того, що казав там Ейнштейн, або того, що встигли нам переказати, все триває так довго, як може тривати. І відносно, і космос, і йдем танцювати. Клас. Клас. Я подивився, ви багато подорожуєте автостопом. Ми не будемо говорити безпосередньо про автостоп, а менше з тим трохи поговоримо. Який інструмент найкраще допомагає в подорожах автостопом? Інструмент, я маю на увазі, спілкування, не знаю, там, пісні або мовчанка. Мені здається, найбільше допомагає слухати людей, які зупиняються. От. Що вони хочуть? Вони хочуть помовчати, вони хочуть послухати якусь смішну історію, або вони хочуть розповісти щось про себе. От. Найкращий інструмент – це щирість. Тобто, коли ти сідаєш до когось в машину, людина зупинилась для того, щоб тебе підвести далі трохи, то ти якби налаштовуєшся на розмову з хорошим другом. От. З яким ти перетинаєшся на дорозі вперше, може, востаннє, але тобі треба поділитися з ним або розділити з ним щось хороше, добре. От. І почути його. А чи допомагають поетці вірші? Ви читаєте свої вірші тим, хто підвозить вас? Ні. Ніколи? Жодного разу. Ну, зникає безліч питань, які я підготував через це. Менше з тим, наскільки я знаю, ви подорожували багато. А є вже вірші, я не читав, на жаль, ще вашу збірку. My bad, моя помилка. Але вже є твори про дорогу, про подорож, про мандрівку? Звісно, так. Ми можемо почути щось подібне зараз? Та, можемо. Зараз я спробую його знайти. Було б дуже цікаво. Але воно ж напрошується само. Якщо людина подорожує, то мають бути якісь згадки про мандрівки. Відповідно, вірші у поетеси чи поетки. До речі, я всіх запитую, поетка чи поетеса? Як вам більше подобається, пані Катерино? Мені насправді байдуже, як вам зручно. А як ви вважаєте? Я вважаю, поетка звучить приємніше. Окей, тоді поетка. Дякую. Я себе ідентифікую як Катерина, а решта – то вже соціальні конструкції. Це соціальні конструкції, які дають можливість людям визначати, хто така пані Катерина. Ну, справді, так. Ну, насправді вони майже всі про дорогу, просто це різні дороги. А про дорогу. Я запитував вас про подорож автостопом, можливо, дорога, буквально, да? Подорож. Поки пані Катерина шукає цей один зі своїх творів, адже нещодавно, порівняно нещодавно вийшла збірка, про яку ми поговоримо трохи згодом. Я просто хочу нагадати вам, що в Києві тривають поетичні зібрання різного гатунку, різного калібру, тож пошукайте в інтернеті і ви знайдете їх не один, не два, не три, там безліч насправді зібрань.
в різних частинах міста, різних категорій, калібру, я повторююся, але менше з тим. Таке є. Отже, я сподіваюся, що наразі пані Катерина готова? Так, так. І ми готові слухати. Добре. Це вірш про відчуття на дорозі, коли ти стоїш біля траси, зупиняєш машину і відчуваєш це все. Срібниця сіль проступає зірками на небі, цятками на шкірі, в'ється волоссям ти море. Кожна краплина тримає хвилю, формує бурю, блискавиці, вітриці, косами, градинами, ти вітер. Крутяться автостради рибами, машинами, сузір'ями ліхтарів, мелодії сіток, тунелів, мостів, курява над виднокраєм, суне синя тримка хмара. Б'ється дорожніми знаками, ти шлях. Повз усі умовні мови, говорити тільки з псами і незнайомцями, без голосу чи граматики, хвилюватися хвилями, пам'ять, музика. Хто ти? Заграй мі, заграй мі, заграй. Заграй ми – це якась Західна Україна, я правильно розумію? Це подорож по Західній Україні? Ні, це подорож по Хорватії була. А, все нормально, українська мова і найближчі слов'янські мови сусіди, ми такі дуже-дуже схожі. Можемо не перекладати один одного. Пані Катерина, в одному зі своїх інтерв'ю ви порівняли Крим зі своєю кухнею. Мені дуже цікаво, а як ви можете описати свою квартиру, якщо це Україна? Квартиру як Україну. Або Україну як квартиру. Я справді не пам'ятаю, де я порівнювала Крим з кухнею. Все там же, все там же. Все там же. Мабуть, це було про те, що коли на твою кухню прийшли таргани, то їх треба травити, правда? Це було не зовсім про кухню, але так. Якщо як квартиру, то я би, мабуть, думала, що це велика квартира-студія, в якій вміщається вся Україна. От. І з боку оце от тоді кухня в півострів. Вітальні нема. Одна велика кімната. Одна велика кімната. А що там вітальня? Вітальня... Спальня. Це... Відмовляєтесь спати. Я буду спати в одній великій кімнаті. Спати, працювати, читати книжки. Ну, як я бачу, як всі бачать і зараз, ваша кімната заповнена книжками. Яку літературу ви любите більш за все? Ой, це дуже важке питання, тому що я просто люблю літературу. Я не можу визначити конкретний жанр, напрямок або країну, мені подобається. Але ж ви не даєте перевагу там білітристика або наукова література, наприклад? Це залежить від настрою і того, що я хочу почерпнути з книжки. Не надаю. Мені один час подобались художні репортажі, але зараз я перестала їх читати. Просто так. Один час подобалось фентезі, потім перестало подобатись. Переноситились, що називається, да? Ні, я просто думаю, що це залежить від періодів життя. Тобто ти читаєш певну літературу, ти прочитуєшся, що там є, знаходиш для себе певні відгуки, ти переходиш до наступного. Можеш потім колись повернутися до того самого і прочитати заново, тому що кожен раз, коли ти читаєш, це по-іншому. Ну, з перечитуванням я з вами згоден, ти бачиш по-іншому, і ти згадуєш якісь приємні тобі моменти, які ти відчувала чи відчував, там залежить то, що за людина, да? Значить, коли читала чи читав ту книгу, ти ж переживав щось? Якісь життєві моменти, і вони пов'язані з тим, що ти читав, так чи інакше. Добре, значить, в тому ж самому інтерв'ю, а може в іншому інтерв'ю, ви розповідаєте, що, як я казав, віддали себе на поталу монеті підкинуті, якщо можна, да? Вибираючи між містами, і кажете, що зараз ви мешкаєте в 14-й зйомній квартирі. Але це було давно, може вже і не в 14-й. В 13-й, але я досі тут. А, це 13-та, да. Окей. Тоді прозвучало 14. Ну, можливо, да, туди. Ні, мені подобається ця хороше 13-те число. Я ж про що і запитую. Як ви гадаєте?
До якої кількості, до якого числа квартир зйомних ви дійдете, врешті-решт? Ну, правда, яке максимальне буде число квартир зйомних в вашому житті? Ну, я думаю, що от в такому плані, то 13 – це максимум, хороший максимум. Я думаю, що після 13 вже можна шукати своє власне житло. От, але в перспективі, якщо я збираюся далі подорожувати світом, то я думаю, до 100 можна було б дійти сміливо. От. Кожна нова квартира дарує нові емоції, новий твір? Нові емоції однозначно, тому що кожна нова квартира – це виклик адаптувати її під себе, от зробити її максимально комфортним. Для це того, прибирання, так? Я розумію. Да? Ні, це ремонт. То ви майстер ремонтів, 13-кратний, я так розумію. Ну, не те, щоб майстер, але шпалери клеїти вмію. Ну, окрім того, що ви вмієте 13-кратний шпалерщик, поклеювач шпалер, я знаю, що ви точно дуже крута поетеса, тому не будемо зволікати і будемо слухати ваші вірші. Добре. Що ви нам зараз запропонуєте? Ну, те, що відкрила, хай буде цей. Найбільша відстань на цій планеті між словом і ділом. Є багато причин не дійти, і жодна з них не поважна. І хоча тут ще купа всього поміж чорним та білим, поміж правим і лівим, між фейком і справжнім, але слово і діло, константа, ти знаєш. Щоб не було, не сталося, не трапилось, марно. Хай у світі постправд загрибеш, заблукаєш, будуть власні причини не жити ти бездарно. Будуть власні шляхи, голоси та вершини, буде дива та страх, час прозрінь та час марень, будуть втома і віра людини і машини, переходи у часі та біг між кав'ярень. Просто йди, навіть там, де здавалось без шансів, просто будь, навіть там, де не можеш, лиши всі порожні причини не бути тут справжнім. Але тільки, будь ласка, прошу, не бреши. А що для вас найгірше? Це брехня? Це зрада? Що? Найгірше – це брехня і зрада, та ще боягузтво. Брехня, зрада і боягузтво. Воно зазвичай поєднується. Ви зустрічали таке, отакі неприємні штуки в своєму житті по відношенню до вас? Та, зустрічала. І як ви боретесь з цим? Я пишу вірші. А що може поет? А як по-іншому може поет робити щось? Все вірно. Ви прозу пишете? Та, я писала прозу якраз після подорожі Балканами, от. Але в мене вкрали ноут з усім всім, і я не відновлювала. Тобто... Це втрачена проза Катерини Рубан. Втрачена проза. Ну, я ще копірайтер, тому я пишу прозу щодня, але це не та проза. Так, звісно. Поговоримо про музику. Ну, про поезію. Ну, про музику в поезії або поезію в музиці. Нещодавно вийшла ваша збірка. Порівняно нещодавно. Я був в той день в Купідоні, коли ви презентували її, побіг по своїх справах. Менше з тим. Я знав, що я з вами зустрінуся, поговорю про це. Отже, блюзи для дерев. Катерина Рубан видала свою дебютну збірку віршів під назвою «Блюзи для дерев». Ця збірка вражає точністю, глибиною та чуттєвістю. Ось що пишуть про вас. Про цю збірку, точніше. Пишуть про «Fucking Genius Poetry 23». Ви знаєте про це щось? Так, щось чула. Ну, ви входите туди. Ви входите до короткого списку цієї fucking genius poetry. Вітаю вас з цим. От скажіть мені, я от знаю такий вираз. Блюз – це коли гарній людині погано. А реп – це коли поганій людині добре. Ви ніколи не пробували щось зробити для репу? Для блюзу ви щось зробили вже? Для репу? Ні, не пробувала. А думки були? Якщо...
Ні. Тобто, все ж таки, ви блюзова людина. Ви людина Нового Орлеану, я правильно розумію? Скоріше блюзова. Ні, я людина Нової України, не Нового Орлеану. Ну, блюз – це Новий Орлеан, а Україна є Україна. Яку музику ви пов'язуєте з Новою Україною? Чи асоціюєте? Музику. Для мене це зазвичай якісь етнічні мотиви, от, оброблені сучасними виконавцями. Щось схоже на Дахо Брахо. Окей, Дахо Брахо – це знаковий колектив у всьому світі. Дійсно, він слухаєш Дахо Брахо, асоціюєш з Україною. Нема що додати, нема що відняти. Так само нема що додати і відняти від того, що в нашій передачі ми слухаємо вірші, а наші гості їх читають. Тому я запрошую ще раз, і ще раз, і ще раз повернутись до збірки, чи може не збірки. Я не знаю, з чого ви читаєте зараз свої вірші. Це рукописи, це збірка. Ось, до речі, отак вона виглядає. Можете підняти її вище, і всі побачать, що саме отак виглядає збірка Катерини Рубан під назвою «Блюзи для дерев». Дякую, красиво. Дуже блюзово виглядає. До речі, у мене теж асоціація з блюзом. Чому це такі глибокі, сині, тони фіолетові, голубінь така глибока дуже, насичена. Це такий блюз, я бачу так його. І побачив у вас те ж саме. Мені приємно. Давайте послухаємо ваші вірші. Добре. Зараз буде вірш не дуже блюзовий. Але ти можеш, що хочеш, але обери радіти. З причин несуттєвих, просто як вміють собаки і діти, з того, як співає пташка або відступає відстань, з того, як спочатку важко, а потім квиток на південь, з того, що не може бути, але незбагненно є, з того, що пора б забути, та тільки воно ж твоє, з того, як з горя віра горниться кошеням, і палить домашні вогнище тут та там, як шлях проступає відтиском на кросівках, як вітер гойдає відблиски на тарілках, як вміння мовчати сходить та квит всьому, як вміння прощати ладить свою тюрму, як порожньо тут без кожного, виє вітер. Але якщо можеш вибрати, то обери радіти. Це можна виконати в блюзовому розмірі. Ви помиляєтесь абсолютно легко. А у вас був досвід, коли ваші вірші співали співаки, клали ваші вірші на музику? У мене був такий досвід в Купідоні. Прям там Ігор Двигало співав мої вірші. От. Але насправді час від часу хтось зі знайомих музикантів пропонує мені покласти мої вірші на музику, записати пісню, і після того десь зникає. Ну, а ви погоджуєтесь на це? Так, я погоджуюся, але вони потім зникають. І слухайте, не очікуйте від музикантів. Це ж творчі люди, як і ви. Нічого не очікую від музикантів. Це просто вже привід для жарту, знаєте. Ну, можливо, я буду наступним, але я спробую не зникнути. Дивіться, бережіть себе. Добре, я буду обов'язково. Але знаєте, навколо мене в якийсь момент така кількість віршів з'явилася, коли я розпочав цю передачу. Я тішуся з того і радію, насправді, що процес селекції став набагато довший і складніший. Менше з тим він дуже приємний. Адже я читаю вірші. Це круто. Так, приємно. Ну, попереднє питання про блюз – це те, що гарній людині погано, а реп – це погані і добре. В збірці вашій, давайте про неї поговоримо. В вашій збірці скільки суму, а скільки радощів? Ну, у відсотках. Тут одне переходить в інше. Мені здається, що дуже влучно про це сказано, що з журбою радість обійнялась. Оце про мою збірку теж. Добре, я уточню. А у відсотках? Я не порахую відсотків. Ну, важко рахувати такі речі в цифрах. Окей, давайте зараз максимально до плинтуса опустимо. Скільки віршів в збірці?
Я не пам'ятаю. Камон, ну приблизно. Та чесно не знаю. Я можу порахувати, але це займе час. Не треба рахувати сторінки. Кількість сторінок порахувати. Скажіть, будь ласка. Сторінок 77. 77. Чудова цифра. 77. Два топори. Але не три. Значить, ну і 77 сторінок. Скільки сторінок, як ви вважаєте, сумних роздумів? Та 77. І відповідно таких же веселих. Так, десь так само. Неможливо розколоти вас. Просто неможливо. Ви лишаєтесь на щасливій цифрі 77. Це прикольно. Тоді, будь ласка, запропонуйте нам зараз якийсь вірш, який повністю відповідає, на вашу думку, повністю відповідає збірці, духу збірки. Ну, є по-любому якийсь один вірш, який автор вважає, знаєте, як музикант, хітом в своєму альбомі. Ну, я не знаю, що тут є хіт в моєму альбомі, але є вірш, який повністю асоціюється в мене зі збіркою. Угу. От він про монету, ви, мабуть, чули його в інтерв'ю, називається «В мене була монета». Так. От. Але давайте дамо можливість почути це киянам і тим, хто в області Київській, ну і плюс тим, хто в інтернеті, а це по всьому світу. Нагадаю, що ви знаходитесь на радіо «Київ», передача «Поезія Київміста» або просто «Київміста», або «Київміста і поезія». Як вам зручно? «Київміста» головне в цьому реченні. Ну і, відповідно, поезія. Отже, слухаємо. Добре. В мене була монета. Я носила її на шнурку між ключицями. Ще до того, як щось було ясно про світ. Між старими газетами та новими, як сніг, рукавицями. Я тримала її, наче тайну, що та не від доторку інших, а може тримала як лід. Я боялась згубити її у воді на старій водокачці, там, де дачний масив розкопав недоречний ставок, і до краю, де плити, доплисти, де камні та качки, це вважалось за честь та відвагу той ок. Я ж умію в химери та вперті ламання гілок. В мене була монета, з нею сотні історій, тисячі мрій, сподівань та пісень, що співати на два чи три голоси краще, і руки в браслетах, які варто плести лише тим, кого любиш, і день на це вбити, і ніч, хай теж буде пропаща, бо сни непролазні, невидні, мов хащі. Я збирала безсмертник і плела невмирущі рожеві прозорі вінки, що роками висітимуть там, де я вдома, де я буду я, невразливо відверта та захищена квітом дерев чи спокоєм руки, все закінчиться пусткою втрат, час бридка течія. Кожен берег обман, рибаки браконьєри, і кожна рука не моя. Я згубила монету. Далі були дельфіни та мандри, моря та війна, що немає кінця, тільки квіт абрикосів спочатку. Це дурна естафета, що доречно в фіналі порожнього фільму. Вина не залишиться в водах часів, вона лишить печатку. Забере все і всіх, тільки точно не враз по порядку, як у грі, де всі квіти, або море хвилюється, зайчик спішить, а годинник стоїть та нікуди не йде. Від себе б відпочити, тільки хай хоч на день не болить, цей смішний, недоречний недосвід тебе. Хвиль немає в ставочку, і більше ніщо не гребе. У мене два питання виникло під час прослуховування цього віршу. По-перше, це та сама монета, яка привела вас в Луцьк? Чи це вона? Ні. Ну, давайте скажемо. Я не любила. То загубила. Загубила в воді, так. От я цього не чув, я просто не чув цього. Давайте скажемо нашим слухачам і глядачам Радіо Київ, що яким чином ви... Я знаю, ви все говорили на декількох інтерв'ю, а менше з тим не всі це чули. Давайте розповсюдимо цю інформацію. Яким чином ви опинилися в Луцьку? Коротко.
Ну, я виїжджала з Слов'янська, з міста, в якому тоді була війна. Оце був початок війни в Україні. Виїхала в Київ і вибирала між двома містами, між Ужгородом і Луцьком, тому що мені подобається в обох. От, і мене в обох чекали насправді друзі, то мені було важко вибрати, і я вирішила це довірити випадку. От, підкинула монетку, випав Луцьк. І монетка залишилась так. Десь там в озері, в ставку якомусь, да? Це інша монетка. Дуже багато різних монеток в моєму житті. То ви заможна людина, ви розкидуєтесь монетами направо і наліво, я так дивлюся. Це щоб повернутись. Ну так, да, є така версія, щоб повернутись. А хочеться повернутися в Слов'янськ? Звісно, хочеться, але в мене не вийде повернутися в Слов'янськ мого дитинства, юності. От. А той Слов'янськ, який він зараз, це вже не місто з мого життя, це інше місто. Я туди не хочу. От. А в мій повернутися не вийде. Я в 16-му чи 17-му році їздив в Слов'янськ з Deutsche Welle і пам'ятаю... Їв дуже смачний салат з гарбузів в центрі міста, там кафешка у вас була напроти мерії. Ну, була, я не знаю, може вона і досі є, ми того не знаємо. Але так, да, гарне місто був. Дуже гарне. Так. Да. Ну, да. Ну, а передача триває, і я попросив Катерину, щоб вона підготувала 10 своїх віршів. Ми явно прочитали всього 4 чи 5. Я би хотів, щоб ви почули більше, тому даю цю можливість. Зараз, будь ласка, ми вимагаємо ще одного вірша. Добре, я не проти, вимагайте. Так, важко родитись людиною, треба весь час обирати. Що правда, що ні, куди йти, що вдягнути, що з'їсти, сказати. Що вірити, де зупинити свій біг, може не зупиняти. Тривати у часі та просторі чи обірвати. Як знайти або знати. І дуже боятись дитинства міняти свій час на неварте. Не варті слова, за якими не іскрені ватри, не варті діла, за які вмерти хочеться тільки від сорому, не варті думки чи надумані риси і сторони, не варті шляхи та людей. Але це, звісно, вже перегнула, бо шлях не буває невартим, він рух, а минуле на те й було, щоб навчити тебе танцювати, ставати йти, знову падати, знову вставати. І люди у ньому – це нитки, з якими плетуться шарфи. Вони варті пам'яті, часу, натхнення, ілюзій, строфи. Вони варті болю і щастя, і знайдення, віри, і втрати, як дрібне каміння на стежці, де босим ідеш, аби ж знати. А музика лине з степів, та несе і несе в дикий танок. На кожне багаття нічних мракобійсь є щоразу світанок, на кожне промовчене слово робиться пауза в пісні. Ти тут, просто тут, все триває та скінчиться, звісно, але не тепер. Поки вітер несе над містами хмарини, а хтось обирає на дотик чи запах хурму і цитрини, танцює слова, які важко словами назвати, співає життя, все встигаючи, звісно, проспати. І купу шляхів, і людей, і революції, і подвиги, гвалти. Життя – поворотний момент, свою смерть, двічі страту, народження нових тиранів і нових місій гіркота. Все проспано вперто, лежить, обіймає кота. Так важко родитись людиною, можна здуріти, так думає кіт. А може й не думає, муркає, тулить свій теплий живіт до тої людини, яка все на світі проспала. І світу, і часу, і людині, і котові немало. А от саме раз. Тільки кіт, він спокійний, як Будда. Йому все відомо, а раптом присниться жахіття, розбудить. Притулиться носом до носа і гордо підійме хвоста. Я встав, і ти леж не вставай. Бо вже час годувати кота. Чудово. Зазвичай коти самі розбудять своїх хазяїв, наскільки я знаю. Знаєте, цей відомий мем, коли вони стоять над тобою і вже говорять, прокидайся, ми вже хочемо їсти, час іти щось іще робити.
а ти, значить, наче спиш. Ну, ви мені розповіли про, скажімо, хіт вашого блюзового альбому. Це вірш про монету. А який... Ну, ви ж читаєте свої вірші комусь іще? Не тільки аудиторії перед мікрофоном зі сценою, або, наприклад, отак, от як зараз, на ефірі в інтерв'ю. Ні, тільки так. А друзі? А що друзі слухають? Я не катую друзів віршами. Ну, катую — це від слова «кіт»? А, від слова «Катя». Чудово. Ну, все ж таки, менше з тим, ви ні з ким не ділитесь своєю творчістю, критика нема вашого найближчого якогось подруги, друга? Я сама свій найближчий критик. От. Я не скидаю людям вірші, мені здається, це якимось нескромним. Я викладаю їх в публічний простір для того, щоб ті, хто хотів, самі з ними ознайомилися. А де можна почитати в публічному просторі ваші вірші? В Фейсбуці або в Телеграмі. В Фейсбуці ж написан лінк на Телеграм? Звісно. Бо лінк на Телеграм дуже важко проговорити. Оці буковки, слеші, двокрапки, це найскладніше для мене, принаймні. Тож шукайте, будь ласка, Катерину Рубан в Фейсбуці і знаходьте лінк на Телеграм. Підписуйтесь на її сторінку і будьте в одній течії з українською культурою. Адже поезія — це елітарна частина української культури, як не крути. В одному зі своїх інтерв'ю на тому ж гіті громадському волинському телебаченні ви розповідали, що вас було запрошено на конкурс імені Чарльза Буковського, і ви кажете: ну, де я, де Чарльз Буковський? Ну, це різні постаті. Ну, єдине, що може з ним, що може мене з ним об'єднувати? Ну, він любив кутіти. І в мене питання: яким чином ви відпочиваєте? Я сказала, що він любив котів. Про котів я вже почув. Бачите, чи то слух, чи то... Да, кутіти. Я подумав, він, що ви побачили десь його творчості, що він любив відпочивати. Хоча... Так, да, він любив відпочивати, але наодинці. Я в котах. Ну, а все ж таки, менше з тим, як ви відпочиваєте? Мені подобається поїхати кудись самій або піти в гори, от самій побути з природою в тиші. Або, якщо я не можу цього зробити, то пройтись кілометрів 5-6 десь на повітрі. От. Або читаю книжки. Отже, ви так само, як і Чарльз Буковський в тому вірші, який я цитував, «Завіса», під назвою «Завіса», на початку нашої передачі, так само аплодуйте щиро тим людям, які уникають ваших дверей і подалі від них знаходяться. Ну, насправді, я рада гостям, але не весь час. Добре, яке з українських міст, окрім Луцька і Ужгорода, ну і відповідно Слов'янська, вплинуло на вас, сподобалось вам? І де б ви... Ну, це нехай буде це четверте місто, да? Слов'янськ, Ужгород, Луцьк. Це три міста, які вам подобаються, так чи інакше. Яке буде четвертим? Запоріжжя. Я його люблю, насправді. Та. Чому? Мені там дуже подобається. Мені подобається простір, мені подобається архітектура. Мені подобається там... Дніпро, Хортиця, подобається, там гарна природа. Єдине, що мені там не подобається, це екологія. От, Там неможлива екологія. Але місто неймовірно красиве. Я люблю туди приїздити, мені там затишно. Круто, Запоріжжя. Зараз Україна бореться за область Запорізьку якраз. Ми, передачі наші, боремось за те, щоб, звісно, прийшла перемога, менше наших хлопців загинуло або отримали поранення.
Запорізька, як і решта областей нашої країни, звільнилася. Ну, а також ми боремось за те, щоб вірші звучали постійно в нашій передачі. Тому знову прошу, пані Катерино, почитайте нам ваші вірші. Добре, добре, я люблю читати. Зараз. Випустіть мене з цього допису, відпустіть гуляти без примусу, припису, нарису, обрису, допуску, закосу лінію пропису. Я знайду папороть, може ні, відірвусь у політ, може ні, відкричусь, відболить, вір мені, чуєш стук, чуєш рух, чуєш друг, чуєш круг, вір мені, просто тут, просто. То будь в добрий вірш, в добру путь, випусти себе з цього допису, відпусти гуляти без примусу, припису, нарису, образу, допуску, закосу лінію пропису. Це реп. Це реп. Час випускати реп для дерев. Звісно. Ну, щось подібне. Ну, звісно, на вашу думку. Насправді, у нас залишилось зовсім трохи, тут декілька хвилин проговорили, і ми могли би ще говорити. Приїжджайте в Київ, поговоримо отак у нас в студії. Набагато цікавіше буде. І зручніше, і легше. Да. Я завжди прошу своїх гостей в кінці прочитати вірш не свій. Або актуальний для них, або улюбленого поета. Ну, чи поетеси. Або поетки. Тож зараз прийшов цей час, пані Катерино. Добре. Хто це буде? Це буде Максим Кривцов, от український поет, який нещодавно загинув на війні. І його вірш, який мені дуже подобається, я навіть зробила татуювання з частиною цього вірша. От. Де? Тут. Максим Кривцов на плечі Катерини Рубан. Добре. То я починаю. Так. Падає ліс, падає людина, падає осінь, впадає, як оскіл впадає в сіверський Донець. Дві річки, які мені поперек горла. Проникає, як світло поміж листя, збирається, як порічки. Вона накидає рожевий флісовий плед на свої тонкі малесенькі плечі, заглядає у вікно, дивиться, як темрява поглинає будинки, так, як порості речовини поглинають газ, як темрява ковтає сонце, ковтає хмари, ковтає птахів, ковтає людину, ковтає небо, як звисає із завитка, наче спіймана рибка. Вона п'є ледь терпкий жасміновий чай, долоньками обгортаючи горня. Можливо, я чай. Чи чорні незбирані соняхи, монахи полів та священники посадок, чи земля, чи листя, що падає, чи вітер, що падає, чи горіх, що падає, чи метеорит, що падає, який убив усіх динозаврів. Чи порожній відстріляний магазин, що падає, чи сніг, чи зрубане дерево, чи брудна онуча неба. Я осінь, ти осінь, він, вона, воно, вони осінь. Притулись до мене, я ж бо не двері вагона в метро. Впусти мене, я ж бо маю проїзний у кишеньку своєї пухової блідорожевої куртки. А я там закручусь і засну. А ти по весні відпусти. Так, як відпускають повітряного змія, так, як відпускають граю кіс на посолисько, так, як хлопець рок-зірка відпускає своє каштанове волосся. Відпусти. Я не хочу стати зимою. Ти не хочеш стати зимою. Він, вона, воно, вони не хочуть стати зимою. Я хочу побути в кишенці твоєї пухової блідо-рожевої куртки. Домовились? До весни.
Шановні друзі, це була Катерина Рубан і Радіо Київ. І разом ми створили за допомогою інтернету таку собі подорож в просторі. 21 століття. Дякую, пані Катерино. Чекаємо вас фізично в нашій студії в Києві. І це була передача «Поезія Київміста» на Радіо Київ. І Катерина Рубан. Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.